На Сицилії знову прокинулася Етна. Вулкан викидає клуби диму та попелу. Через погану видимість у місцевому аеропорту скасували частину авіарейсів. Поблизу вулкана місто Катанія, де живе 300 тисяч люду. Наразі про евакуацію не йдеться. Востаннє потужне виверження вулкана сталося майже 2 роки тому. Тоді травми одержали десяток людей. Незначно курилася Етна у грудні 2018-го. Це теж частково припинили авіасполучення.